Сидіти за кратами, безумовно, вельми неприємно. Але тих, хто сидять, мусять свідати, що тих, хто на волі, люди, вони дбають про вас і не забувають, що саме головне, тобто солідарності на будь-якому разі існує. І ще білоруська громадськість, шмат людей досилають листи політв'язні, так само їх імен гучать на міжнародній арені, і це вельми важливо. Тому ми про вас не забуваємо, ми пам'ятаємо, і все врешті-решт буде добре. Шосте.